11 січня ми запрошуємо всіх охочих до творчого, мистецького, а дійсно традиційного пізнання у різдвяні дні хмельничан відвідати наш вечір колядок. Спеціально запрошені гості і менш, скажу вам, ініціатори, наш фольклорний гурт, наша гордість, колектив «Ладовиці» виконує автохтонні українські пісні, колядки і занурить всіх охочих подолян в атмосферу не те, що обрядовості, а дійсно любові до рідної землі. Давайте трошки долучатися до сучасного мистецтва, але тільки через українську традицію.